Шановні друзі, шановна олімпійська родина, шановні мешканці Дніпропетровщини, я від імені Національного олімпійського комітету щиро хотів би привітати вас прийдешніми світлими новорічними та різдвяними святами. Цими днями Національний олімпійський комітет відсвяткував свій 29-й день народження. Нам є чим пишатись, але у нас ще попереду дуже багато роботи. І попереду у нас 2020-й олімпійський рік. На нас чекають треті юнацькі зимові олімпійські ігри, на нас чекають ігри 32-ї літньої олімпіади у Токіо. Тому Дніпропетровщина буде представлена дуже потужно на цих змаганнях. І я щиро хотів би побажати нашим спортсменам гарно представити регіон і поповнити скарбничку досягнень на Олімпійських іграх найвищого гатунку. А мешканців Дніпропетровщини хотів би привітати із Новим роком, із Різдвом Христовим і побажати олімпійського здоров'я, гарту, наснаги, миру, добра, злагоди в ваших родинах. І ще раз з 20-м прийдешнім новим Олімпійським роком вас.